Ольга Клименко, «Сестри». Тамара Петрівна пішла із життя, залишивши заповіт на молодшу дочку. Тетяні дістався у спадок її будинок у селі. Більше нічого і не було. Великих грошей мати Тетяни не отримувала. Багато йшло на ліки. Допомагала тільки Таня та її діти. Коли Тамара Петрівна захворіла, молодша дочка переїхала до неї. Діти виросли, чоловіка немає, загинув. У Тані є дві старші сестри, але вони переїжджати і доглядати за матір'ю відмовилися. Тобі робити нічого, ось і сиди у своєму селі, а в нас діти. Ваші діти старші за моїх. Довго з ними нянчитися будете. А от це вже тебе не обходить. Більше Таня до них і не зверталася. У неї теж діти, але вони вже працюють. Звичайно, вони і вчаться, але заочно. А в сестер діти здобувають освіту очно. Одне не сподобається, ідуть на інше. Так можна вічно вчитися і ніде не працювати, а батьки за все платять. Грошима на ліки матері сестри теж відмовилися допомагати. Все з тієї ж причини – діти. Але Таня справлялася сама. Вона досить швидко влаштувалася на роботу в магазин. Жили добре, вистачало на все. Діти Тетяни приїжджали часто. Вони любили бабусю. Тамара Петрівна переживала через старших дочок. Не їдуть. Сиділа і чекала біля вікна. А одного разу, після розмови по телефону з середньою дочкою, вирішила зробити заповіт на молодшу. Після оформлення всіх документів і злягла. Звичайно, Тетяні було важко. І мамі було важко. Вона все розуміла, але нічого вже не могла зробити. Дочку жаліла. Адже за лежачим, хворим догляд потрібен, а ще робота, будинок, а могла б у місті жити, сидіти в бухгалтерії, папірці перебирати. Поховали Тамару Петрівну на сільському кладовищі поруч із чоловіком. Дочки старші приїхали одні. А внуки бабусю і не проведуть в останню путь. Вона ж усіх нянчила. У них навчання. Це твоїм нічого робити. Таня їм нічого не сказала. Не хотіла скандалити на кладовищі. Її син приїхав з дівчиною, дочка з хлопцем. Вони і стали головними помічниками в організації заходу. А навіщо стільки народу покликали? Витрат тільки більше, сказала старша сестра. Маму всі знали і поважали, просто оголосили, а люди самі прийшли. А платити ми повинні? Впораємося без вас. А, ну тоді гаразд. А то витрат і так багато, нам ще за навчання платити. Там у матері нічого не залишилося від пенсії. Не відкладала? Ні. На ліки багато йшло. Розмовляти з сестрою в Тані вже не було бажання. Усі поїхали, залишилася Тетяна одна. Порожньо, сумно, але це життя і воно триває. Їхати з села вона вже не захотіла. Будинок є, робота теж. Минуло майже півроку. Щоб відволіктися від сумних думок, Тетяна вирішила привести все до ладу. Літо, приїхали діти. Разом вони розібрали старий мотлох, поклеїли шпалери, пофарбували все, замінили меблі. Усе засяяло. Навіть Тамара Петрівна на портреті ніби стала веселішою. «Мамо, а може пирогів спекти? Як бабуся раніше. Ти ж теж умієш?» «Так, мамо, давай!» Вони пили чай усією сім'єю. Тетяна, син з дівчиною, дочка з хлопцем. У них через півроку весілля. Одне на дві пари. Вирішили зробити разом. Тим паче друзі в них спільні і самі двійнята. За чаюванням їх і застали гості. Приїхали Таняні сестри, як завжди самі. Вона вже знала, що її старша сестра розлучилася з чоловіком. І того ж
Чекає середня. О, ми якраз до пирогів. Наливай чаю, сестричко, поговоримо. Півроку скоро. Спадок треба оформляти і будинок продавати. Дивлюся, до ладу все привели. Швидше куплять. Правда, недорого. Село – це вам не місто? Старша сестра ходила по будинку і заглядала в усі кути. Навіть шафи відкривала. Чого мовчиш? Так я не збираюся будинок продавати. Не збирається вона. Хто тебе питає? Ми двоє згодні. Значить, і ти теж. Куди подінешся? Мені гроші потрібні. Я розлучилася, діти вчаться. Татусь їх відмовився утримувати. Набридло йому. Будинок не продається. Він мій. Думаєш, ти доглядала за матір'ю? Так ми відмовимося від своєї частки? Ні, навіть не думай. Гроші потрібні всім. Я й не думаю. Будинок за документами давно мій. Ви ж відмовилися допомагати мамі. А вже ваші діти й поготів. Зате мої допомагали. А мама сама так вирішила. Ось документи. Але будинок спільний. Ти нам винна. Ви теж були повинні мамі допомагати, хоча б увагою, якщо не грошима. Але у вас, вочевидь, немає ні того, ні іншого. Ти спеціально матір підмовила? Може, вона вже й не розуміла нічого? Мама так сама захотіла, і з головою в неї проблем не було. Це не має значення. Ми маємо право оскаржити. І взагалі, ми маємо право тут жити. А ось і ні. У гості, будь ласка. Але без будь-яких претензій. Я ж розумію, що будинок батьківський, а ми сестри. Сестри? А захапала все собі. Тихонею все життя була, а тут дивись, як заговорила. Розумійте, як хочете. Сестри поїхали незадоволені. Їм потрібні були гроші. Вони й до матері не приїжджали. А до Тетяни тим більше не будуть.